голова кружится, сознание теряю. Він ховає своє обличчя та замість клітки для підозрюваних просто у залі суду лежить на лавці. Нога у гіпсі після вогнепального поранення та ще одна невилучена куля у стегні. Скаржиться на запаморочення, корчиться від болю та викликає швидку. Помогіть його положити. Що? Там так больно. Ребята, не спішіть. Ребята, подойдіть. Його грузять на носилки і забирають до лікарні ще до початку засідання. Це 25-річний Станіслав Єльчищев, один з фігурантів кривавого резонансного розстрілу у центрі Дніпра. Тоді, під час кримінально-бізнесових розбірок двох компаній у кафе, він теж отримав поранення. Сьогодні його мали оперувати, але через підозру у навмисному вбивстві двох людей із кулею у нозі привезли до суду. Запланировали операцию проведения, но благодаря работникам полиции, которые, не знаю, надавили, наверное, на сотрудников больницы, его привезли вот сейчас для проведения следственных действий. Я считаю, что с ним невозможно сейчас проводить судебное заседание. Утім, лікарі повертають клієнта до суду. І ось Єльчищев робить хід конем. Так само, як його арештований спільник Олександр Лакіза заявляє, насправді він жертва, бо нікого не вбивав, зброї не мав, а стрілянину розпочав поранений адвокат-атовець Едмон Саакян. Саакян почав стріляти в нашу сторону, там, де знаходились його брат, його друзі, товариші. Он начал стрелять на всех. Я вообще не понял, почему он так сделал. Просто чтобы все было справедливо. Потому что, глядя новости на данный момент, то такая ситуация, что как будто Саакян герой получается. А мы получаемся какими-то бандитами, хотя это не есть так. Я тоже ездил в АТО и тоже защищал граждан. Я не считаю себя бандитом каким-то. Але откровення суддю не переконують. Рішення – 2 місяці арешту. Є докази того, що дійсно наш підозрюваний вже на зустріч прийшов, маючи при собі вогнепальну зброю. І стріляв в бік людей, які загрібли на місці події. Ким Єльчищев служив у АТО і що саме там робив? Чи мав кримінальне минуле? І яке саме? І як він пов'язаний з одним із посадовців МВС? Ми покажемо вам унікальні архівні кадри, а ще розповімо найнеочікуваніші версії кривавої дніпровської стрілянини, що приголомшила всю країну. Хто насправді винен і через що саме у центрі мільйонного міста зухвало лунають автоматні черги? Ми знайшли відповіді. Дивіться спецрепортаж у суботу в надзвичайних підсумках.